Щороку у Бердичеві можна спостерігати цю урочисту процесію, котра прямує вулицями міста. Одного року люди вирушають від кляштуру босих кармелітів і йдуть до костелу Святої Варвари, іншого – навпаки, від Варвари і до фортеці. Священики кажуть, цією ходою прихожани римсько-католицьких парафій відзначають володіння найбільшим, найдорогоціннішим скарбом церкви – перебування Ісуса Христа під виглядом хліба і вина. Свята Пресвятого Тіла і Крові Господньої носить назву – це по-особливому душевне і благосне дійство. Ми з захопленням дивимося на Пресвяте Дари, на цей хліб, який вже не є хлібом, а самим тілом Ісуса Христа. І хочемо також засвідчити перед людьми про нашу віру, про нашу радість. Тому організується власне така процесія, яка так насправді нічого не вимагає, а все якби приймає від Бога. Тому є переповнена такою красою, радістю. Малі діти, дівчатка сипають квіти, які є якби виразом такої власне безкорисної жертви для Господа, який сам також віддав себе для нас зовсім безумовно. Традиційно на шляху процесії розташовано 4 вівтарі. Біля кожного люди зупиняються. Вівтарів 4, як 4 сторони у світу, розповідає отець Рафаїл. Про Господнє благословення для всієї землі, для усіх її куточків, просять учасники ходи, аби кожна сторона була огорнута Божим милосердям. На зупинках звучать фрагменти з Євангелія, в яких розповідається про бенкет, влаштований для людства Ісусом. Бенкет любові – бенкет Святої Євхаристії, таїнство якої можна осягати щодня. Євхаристія з грецької мови означає подяка. Так називаємо пресвяту жертву Ісуса Христа, яку Він склав за нас. Вона складається, можна сказати, в своєї тайні якби з двох частин. Тобто це саме, що здійснилося на хресті, де була пролита Ісуса Христа, було вже якби сповіщене самим Ісусом під час Тайної Вечері, коли Він сказав до своїх учнів, беручи хліб і вино, це є моє тіло, це є моя кров, яка буде за вас пролита. Це таїнство повторюється під час кожної святої меси, тобто власне Євхаристії. Хочу привітати бердичовлян з тим святом, звісно, перед усім наших прихожан, але також запевнити, що наше свято є власне відкритим для всіх. Наша радість, хотілося, щоб була радістю всіх мешканців. Надіємося, що наша хода спричиняється до цієї радості, є власне таким частинкою вже життя Бердичева. Надію, що нікому не мішає, а навпаки приносить власне таку радість, бо такий є намір нашого святкування, нашої молитви,
і нашої ходи.